залік іде комплексний, і в кінці на року завжди нагородиться переможець у комплексному заліку. Як кожному окремому виді, так і в комплексному заліку. Команда, яка виступає більш вдало, вона виступає далі на баскетбольній лігі студентів, яке дає можливість прийняти участь у це українське змагання. Ми закінчимо змагання обласної баскетбольної ліги десь в грудні місяці, а потім календар присилає Всеукраїнська баскетбольна ліга, і ми тоді, згідно календаря, починаємо виступати на всеукраїнське змагання.